Від великих 15 на 6 метрів до маленьких 3 на 5. Тепер сєвєродонецькі павучки, маскувальні сітки плетуть і у центрі Ужгорода. В історичній будівлі – совине гніздо. Долучаються й місцеві, але здебільшого – переселенці. Багато хто чекає рідних з фронту. Прочитала оголошення про те, що потрібно плести сітки, що можна приходити сюди і допомагати волонтерам. Звичайно, що я прийшла, була задоволена тим, що можу хоч чимось бути корисною для наших військових. Общаюсь друг з другом, допомагаю друг другу, ми допомагаємо нашій армії. Я зустрічала людей, які організували таке велике діло, як плетіння сіток. Для того, щоб наші хлопці могли замаскирувати себе і свою техніку. У Сєвєродонецьку павучки 8 років плели сітки для захисників. Після 24 лютого вимушені були тікати від війни та не покинули своєї справи. Поки її чоловік боронить Україну на передовій, Ганна з однодумцями відновила волонтерську групу в Ужгороді. Приміщення надала міська рада. Важкий шлях перейшли, тому що ми не вдома і не було потрібних матеріалів. Але дякуючи друзям з усієї Луганської області, які допомогли нам придбати всі матеріали, дякуючи нашій крутій команді, які створили, збили ці рамки і ходять постійно, ми розпочали свою роботу. 29 вересня осередку в Ужгороді виповниться місяць. Зо 20 сіток для захисників на різних напрямках вже сплели, ще кілька в роботі. Мають майстрині наразі замовлення на 9 білих сіток. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.